всім, хто з нами залишається на телеканалі Київ. Продовжуємо програму «Громадська приймальня». Впритул працюємо до 3-ї години. Після того передаємо естафету новинам і новинам спорту. А от про спорт, до речі, сьогодні рубрика у нас «Київ спортивний». Ви бачите, нам нас періодично ми її піднімаємо, так само як будемо і робити це з Києвом мистецьким. І будемо також ще й запрошувати до нашої студії. Рубрика у нас така цікава була «Українці сучасності». Ми будемо запрошувати українців, які творять сучасну Україну. Як би це тавтологічно не звучало, але будемо їх запрошувати до нашої студії. Сьогодні Київ спортивний, і от, чесно кажучи, коли теми готую, думаю, ну щось хочеться новеньке, правда, карате, дзюдо, все, що хочеш було, плавання, футбол, слухайте, баскетбол, для дітей, говорили, як вибрати секцію, запрошували тренерів і відомих тренерів, але сьогодні хотілося щось нове, і от бойовий звичай гопак. Система такого двобою, що ґрунтується на простій та ефективній бойовій техніці, природній для нас з вами. Це такий гар душі та тіла, що знадобиться у житті кожному з нас. Бойовий звичай гопак – це тісне коло надійних друзів, разом з якими легко долати усі труднощі та перешкоди. Це не вся інформація про бойовий звичай гопак. От що це таке? Як це виглядає? В нас є світлини, ми зараз їх покажемо. В нашій студії тренер з бойового звичаю гопак. Власне, мені приємно буде з ним за кілька секунд поспілкуватися, і ви також долучайтеся. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Як вже і озвучила, тренер з бойового звичаю гопак Олексій Косенко в нашій студії. Телефон прямого ефіру 223-0971. Будь ласка, 223-0971. Якщо є зацікавленість, ми одразу зараз, нас десь 16-17 хвилин для ефіру. Ми готові будемо показати світлини, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Але, власне, хочу з Олексієм розпочати декілька слів. І вас готові також будемо долучити. Можливо, ви щось чули про бойовий звичай гопак. Будь ласка. Олексій, рада бачити. Добрий день. А є якось, знаєте, там в східних бойових мистецтвах є якісь привітання? Бойовому звичаю гопак є якісь такі цікаві привітання? Можливо, ви показали або сказали. Є щось? Чи, в принципі, привіт, добрий день? Так само, як, от, наприклад, ще 100 років назад наші військові вітали «Слава Україні». Так і зараз «Слава Україні». Тобто те, що зараз стало модним, у нас воно давненько вже в нашому колі існує. Так, тобто так і діти приходять, коли на заняття, кажуть «Слава Україні». Так, так само зі мною вітаються. Так. Вітаються так само, так? Я хочу у вас, ну, насправді інформація, величезна кількість про бойовий гопак, воно по-різному називають, але я хочу від вас почути, насправді, що це за система ведення бою? Це ж бій все-таки, все одно це бойове мистецтво фактично? Ну так, у нас якби бойове мистецтво, основна якби напрямок самого мистецтва – це ударна техніка, тобто удари, боротьба у нас мало присутня. Так. От, і загалом, ну, на сьогоднішній день ми працюємо таким чином, щоб нам було легко виходити на міжстильові змагання, і наші учні виступають там по карате, по кікбоксингу, там сьогу будо, по кемпо. Ну, тобто всі суміжні стилі, які так само в основі мають ударну техніку, ми з ними проводимо спільні змагання. Нас, якби нас уже в київську нашу організацію добре знають, і нас завжди запрошують на різні чемпіонати відкриті. А які діти якого віку до вас можуть приходити? Ну і зараз, от у вас же ж кілька груп, наскільки я розумію, так? Так, ну починаємо працювати з 5 років. В окремих випадках, якщо досить активна дитина і легко з тренером іде на контакт, то можемо і раніше трошки взяти. Дівчаток берете чи тільки хлопчики? Беремо дівчат, ну дівчат мало приходить. Мало приходить, да? Так я хочу зрозуміти, ну а що, тоді виходить щось є від гопаку щось, так, правильно? Окрім того, що якісь такі удари. Ну, якщо дійсно взяти якщо ми бачимо той танець гопак, який ми зі сцени бачимо. Він просто пройшов певну трансформацію, як та танцю академічно, щоб він був красивий. Деякі елементи там по-іншому подані, але загалом, ну, навіть якщо ви там подивитесь змагання з якогось бойового мистецтва і танець, то ви побачите досить багато спільних рухів. Все таки спільного багато, да? Да, тобто досить багато, особливо якщо брати техніку ударів у стрибку, то практично всі вони присутні і в танці гопак. Тому якби таким чином і назву взяти. А давайте ми покажемо світлини, ви нам будете розказувати. Покажіть, будь ласка, поки можливо хтось зателефонує, бо цікаво, а ви нам покажіть режисери. Так, ну, це світлини ми з хлопцями цього року на острові зробили собі такий табір на Дніпрі. Да, тренувались, це якби елементи такої, у нас гімнастика була там з елементами йоги. І все-таки ще йога. Може так не поспішати? Ми не встигаємо коментувати. Будь ласка, режисери. Це в нас йде підготовка, правильно? Це так, ну, да. Розминка, тобто так звана, ну, це не зовсім розминка, це окреме заняття, яке для того, щоб розвинути гнучкість.
От, і статичну силу м'язів. Тобто йога теж тут працює? Попередня світлина особливо там було видно. Так. Так, це ви, я не бачу прозвіт. Ні, це діти. Ну, ззаду видно наші намети, човни, якими ми туди діставалися на острів. Тобто ви так іноді поближче до природи виїжджаєте з ними, де? Ну, на літо, так, да, я літо. З меншими ми їдемо в табори, або так от десь такі дикі табори влаштовуємо, а зі старшими в походи ходимо країною. Це вже в залі тренування, правда? Так, да, це в залі тренування, робота зі зброєю підготовча на дерев'яних макетах. Це в нас в сучасному світі кажуть планка, але це насправді теж елементи тренування. Це відтискання були, просто це була, скажімо, в нижній фазі. А дивіться, в них таке брання, правильно? Я не знаю, як правильно буде називати. Ну, те, що ми на них бачимо, це, звісно, вже спортивний варіант, але він значно ближчий до шароварів, ніж те, що ми бачимо. Тому що якщо ми бачимо ці шаровари, в яких ходять всі такі яскраві, там червоні, сині, ну насправді вони до шароварів ніякого відношення не мають. Це просто широкі брюки, які за часів в Радянському Союзі, так сказати, українізації, треба було для українців щось придумати, щоб вони навішати ярличком, правда? Навішати. Шароварщина, оце звідси ще слово тягнеться, правда? Да. І ну, ці от широкі брюки, вони насправді є і незручними, і небезпечними для тренування самого. От, ну і скажу, що до шароварів відношення не мають. А тут якби на основі тих кроїв шароварів, які були, так скажемо, класичного нашого козацтва 17 століття, на основі тих кроїв розроблений спортивний варіант. У мене дружина просто дизайнер-конструктор одягу. І вона допомагала. Да, вона поки була ще в інституті, ми разом з нею якби на її диплом робили наукові роботи з цього приводу. Тому... Слухайте, перелопатили, напевно, величезну кількість інформації, історичні якісь речі, да, щоб подивитися, як воно дійсно мало б виглядати в реалі. Тут більше якби історичні джерела, вони досить обмежені, тому тут невелико багато було, але багато треба було випробовувати, і дуже багато зразків відшивалось, поки в усіх треба було відтренуватися. В нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. У мене таке запитання. Я знаю, що ці техніки боротьби гопак є багато запозичено зі східних єдиноборств. Але ж східні єдиноборства мають таку філософську платформу майже всі, які базуються на теорії ін'яні. Скажіть, будь ласка, наскільки присутня ця філософія у вашій техніці, ця сатанинська філософія, яка руйнує український народ? І, на жаль, багато запозиченої цій техніці, що є руйнуючим моментом для української нації і народу. Дякую. Да, ми вас почули, вашу точку зору. Ну, справді, ну, насправді будь-яка фізична активність, вона якби не може впливати якимось чином ідейно на людину, а якщо казати стосовно техніки, то в принципі в людини дві руки, дві ноги, і техніка в техніка в бойових мистецтвах, вона буквально кількома там нюансами відрізняється. Якщо взяти всі бойові мистецтва, то техніка досить подібна. От я ж кажу, що ми виступаємо по різним бойовим мистецтвам. На нас зустрічались там тайквондо, кікбоксинг, косяки, карате, кемпо, сьогобудо. Ми виставляємо з тренерами своїх учнів, і ми бачимо, що в деяких моментах тільки там по стійці можна відрізнити, де чиї хлопці. А якщо всіх однаково вдягти, то не розбереш, хто чим займається. Взагалі, чи ти навіть собі виділа, що це лицарське мистецтво українського народу, яке достойно конкурує з японським карате, китайським кунг-фу, грецьким панкратіоном, французьким саватом, американським кікбоксингом, бразильським капуера і ще. Ну, і знову ж таки, у нас все ж таки характер нашого єдиноборства козацький, тому у нас відповідно і філософія українська, і козацька. Тому якби... Ні, хороше питання, ми вам дякуємо. Хоча, якщо казати про техніку, то все ж таки від східних єдиноборств вони найменше схожі на східне єдиноборство. Все ж таки більше воно до західних технік, до західних, більш подібне. Так.
Угу. Так, ще чекаємо. Тобто, я хочу тоді зрозуміти, групи формуються за віком? Чи от для мене завжди питання було важливе. Ви знаєте, що є тренери, зараз ми взагалі говоримо про тренерів, які займаються з дітками. Вони формують не по віковій категорії. Ну, я розумію, що не може бути дитині 6, вибачте, і там 15 років, це зрозуміло. Але формують, якщо там більш-менш там, 2 роки, 3 різниця, формують по фізичній підготовці загалом дитини. І тоді формуються групи. Як ви формуєте групу? Все, ну, якщо казати про тренерів, хто як формує, перше, у всіх тренерів різне бачення. Я ж про це й тому питаю, як у вас? У когось є, у кого фізична відповідна є освіта, вони теж трошки інше бачення мають. Все ж таки, найкраще це, ну, і можливості. Да? Не завжди є багато часу в залі, не завжди є загалом, якби зал. До цього теж прив'язується. Але, звісно, то найкраще градуювати. Я, в принципі, свої групи так і розбиваю по етапам фізіологічного розвитку все-таки дитини. Все-таки фізіологічно. Да, тобто, якщо у мене найменша група до 7 років, тому що у них там фізіологічно закладаються одні властивості, і мені з ними працювати над чимось іншим ні сенсу немає, ні дітям користі немає. Да, і тому я намагаюся фізіологічно все ж таки градуювати. От, це приблизна прив'язка по віку. Угу. Так, можна я поставлю запитання, але зараз, щоб всі етично. Дітки говорять українською мовою у вас? Які приходять? Чи це немає у вас? Вимоги немає, але так як я з ними спілкуюсь українською, то намагаються. Все ж таки, молодці, тут підтримують. Так, все. Ну, тобто, я до чого веду? Що все-таки тут багато, ви сказали, що тут багато саме у бойовому звичаї гопак українського, справжнього, нормального. Не те, що було нав'язано там історією, життям, а саме такого справжнього. Так, намагаємося і самі думати, і дітей вчити думати, тому що нам багато інформації дають, і ми просто в неї віримо. Нам нав'язують іноді. Я якби своїх учнів вчу для того, щоб вони критично будь-яку інформацію сприймали, для того, щоб вони спочатку думали і осмислювали те, щоб вони не приймали все таким, яким воно є, а приймали тому, що вони це зрозуміли. Угу. Зараз у вас є набор, чи зараз вже, скажімо так, ви з вересня, як традиційна школа починається, як набираєте, в які періоди? В принципі, ми набираємо завжди. Завжди набираємо. Крім літа, коли влітку у нас там окрема програма. Або в табори, до природи ближче. Ну так, ми вже в таборі, то не беремо. А так, продовж року всього, в принципі, беремо. Але бачу, що всі діти підтягнуті. Я маю на увазі, що діти статура всі майже однакові, десь подібні по фізичному такому, по ваговій категорії. Якщо прийде пухкенька дитина, візьмете? Чесно? Ні, беремо всіх. Берете, не? Так, да, просто, ну... Ну, є такі дітки, знаєте, вони соромляться, бо є трошки там надвага. І батьки, знаєте, думають, щоб дитину там не цькували, нікуди її не поведемо. Отут наскільки діти ваші... В принципі, по-перше, що у більшості дітей зайва вага від чого? Від того, що у них фізіологія починає порушуватись. Фізіологія, мала активні, гіподинамія, ніхто не... А так як діти працюють, то вони поступово приходять трошки пухкенькі, вони витягуються потихеньку. Да. Угу. У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, і 5 хвилин. Говоріть. Добрий день. Я прошу прощення, що на русскому язикі обращаюсь. Нічого. Хоч я дуже люблю українську мову, молодець. Але, на жаль, освіту отримувала на російській, тому швидше. Давайте. На екрані видно, вибачте, я не хочу бути безтактовною, извините за, может быть, кажущуюся бестактность вопроса. Вот, но все-таки хотелось бы узнать. Украинский народ, как правило, он любит Бога, он чтит Слово Божие, где указано, что если мужчина растит волосы, для него это позор. Вот. А для женщины наоборот, это украшение волосы, это угодно Богу. Мы видим у вас там на экране что-то в виде косички. Простите, это имеет отношение к борьбе или же это ваше выражение вашей индивидуальности? Благодарю вас. Дякуємо. Господи, я ж это, дякуємо. Так, цікаве питання. Я взагалі не думала, що такі будуть питання. Говоріть, будь ласка, я Олексію, ваша, ви можете висловитися, можете. Ну, по-перше, якщо стосовно релігійних питань, я якби, скажімо так, людина, по-перше, має в чергу думати, і якщо нас Бог створив, у нас росте волосся, то чому він має бути проти того, що у людини воно росте? От. А якщо казати стосовно моєї зачіски, так, да, тому що це є... питання релігії надінтимне, я вважаю, тому кожен сам собі, прошу. Тому що все ж таки у нас козацький
напрямок, да, і ця зачіска була притаманна козакам, от, і їхня філософія була з тим пов'язана. Так, ви знаходитеся... Цікаві до вас питання, бачите, все одно. Я більше до дітей, але вам, власне, дякую. Дзвінки вже не... таких людей причали. Да. Ні, все добре. Дзвінки більше не приймаємо. Крайній був дзвіночок на цю частину ефіру. Ви знаходитеся на Троєщині, правильно, наскільки я знаю? Да. В гімназії Козацька. Ну, її так в народі називають. В народі, так. Да. Тобто можна приходити, дітей записувати. Так. Тобто без проблем зараз, ну, хто нас дивиться, якщо є бажання. Ну, карантин власне. Закінчується. Так. Ну, слухайте, карантин, шановні глядачі, до 8 лютого у нас карантин. Щоб ви про це знали, не забували. Бачите, в новинах ми повідомляли, що все-таки, власне, на сьогоднішній день епідеміологічна ситуація погіршилася. Так, можна приходити, записуватися. Скільки триває скільки буде тривати цей курс, це навчання, я не знаю, рік-два. Я знаходила інформацію, що бойовий гопак розрахований на 15 років вивчення базової техніки і дошліфовки, вибачте, аж до старості. Ні, ну справа в тому, що це ж момент саморозвитку, а людина саморозвиватись може скільки завгодно. Я колись сам тренувався, у нас були, приходили займатися дідусів 58 років. Навіть так? Так. Да. Слухайте, ну, тобто тут віку немає, да, я так розумію? Якщо людина хоче, якщо у людини є бажання, то як її можна заборонити? Так, рада вас була бачити, рада знайомству. Дякую за витримку, молодець, відчувається такий бойовий дух, так що слава Україні. Героям слава. Так, вам всього найкращого, дітям вітання, молодці. Ну, відео ще обов'язково запросимо, і відео ви нам підготуєте, якщо буде про те якось невеличке. Ми покажемо, як це виглядає, і особливо під музику. У нас у студії був Олексій Косенко, тренер з бойового звичаю ГОПАК. Ми завершуємо цю частину, передаємо слово інформаційній редакції, новини, новини спорту. Після того продовжимо. У нашій студії буде програма, це буде депутатське приймання, а у студії буде Дмитро Кальніч. Представник депутатської фракції «Єдність», депутат Київської міської ради. Прошу, будьте з нами, не перемикайте.